Серед білого дня троє невідомих зі зброєю вбігли у приміщення АЗС. Згодом прихопили заручників та накивали п'ятами. Працівниця заправної станції натиснула сигнал тривога, і вже за кілька хвилин на місці умовного злочину працювали поліцейські охорони. 8:30, АЗС Маркет, Ужгородська 200, тривожна кнопка. Прийняв. Ужгородська 200, заправка АЗС Маркет, так? Поняв, їдемо. Виходи, Міша, акуратно. Події відбувалися в Мукачеві, а за сценарієм злочинці разом із награбованим та заручниками переховувалися неподалік міста. Після надходження сигналу на пульт УПО оператори скерували наряд охорони на місце події. Інформацію передали і на 102. Через ситуаційний центр до операції залучили всі підрозділи, які детально опрацювали отриману інформацію і згодом виявили підозрюваних. О! Що принесли? Їжу, то, що ви хотіли, відпустіть нам. Не треба нам коробку, машину давай. Так поліцейські області навчилися діяти в єдиній дислокації в екстремальних ситуаціях. Керівники ГУНП розповідають, такого роду навчання пройшли вперше. Під час даної операції участь брало близько 350 чоловік особового складу. Задачі, поставлені перед особовим складом, були виконані в повному обсязі. Після проведення навчань було підведено відповідні підсумки, розібрано кожної служби, кожного підрозділу всі плюси і мінуси. Де були недоліки, було звернуто на це увагу. В принципі, в загальному навчання проведені були успішно. Ми бачимо виклики, які нам зараз ставить суспільство. Ми бачимо, що на території України скоюється ряд тяжких, особливо тяжких злочинів, і поліція повинна завжди бути готова. Керівництво ГУНП високо оцінили роботу поліцейських з усіх відділів. Тож варто сподіватися, що в реальному житті такої ситуації не трапиться. А якщо і трапиться, то полісмени області відпрацюють так само виважено та оперативно.